Всім привіт! Сьогодні розібрали одного циліндра майже. Міняли ці втулочки. Бо масло вельми бігло. Тут теж поміняли. Але тут нема різьби в цій дірочці. Помили таким кадвушкою.
Ідеально. Що, нема масла? Чи є? Коротше, вечір був страшний. Зараз побачимо, чи тече масло. Тут щось трохи. Слушай, те, що було. Ну, подержи, я знімаю кришку. Знімай, стій, не знімай. Масло у нас не тече вроді. Ну, це те, що було. Те, що ще було. Воно. Ні, не тече. Те, що жара. Тато нагрівся. Вже добре. Йо-моє. Наладили нашого трактора. Йоп. Там буде поїздити? Що? Хочеш поїздити? Да. Подожди, зараз я ще включу першу, хай. Давай. Що? О, так. Все там, давайте. Всім пока. Спасибо за просмотр. Всім до побачення.